Я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Христос рождається. Славімо Його. Я ворота, каже Господь, хто війде через мене, той спасеться. Тобто ворота завжди ми знаємо, що ставляться десь так, знаєте, коли щось є обгороджено, щоб не можна було прийти, але мусить бути якесь місце, якогось паркана, де можна зайти до середини. Це ворота. І Христос себе називає воротами. Тобто це єдиний спосіб подолати якусь перепону іменно через Ісуса Христа. Він є тими воротами, які долає бар'єри, які долає всякі перепони. І Він є той, каже, що іменно через Нього можна прийти. А чи можна прийти іншим способом? Можна. Каже Господь, так як злодії заходять і крадуть. Злодій не заходить через парадні двері. Він або десь залазить через вікно, а як ні, то десь ламає замки і так далі. І каже Ісус, злодій не приходить хіба щоб вбивати, вигублювати. А я прийшов, щоб ви мали життя і мали його уповні. Отут дуже важні слова. Мати життя і мати його вповні. Ось тут є дуже те, над чим нам треба задуматися. Людина каже, ну що мені, я вроді все маю, все мені добре, та й буде мені. Знаєте, раби у єгипетській неволі, єврейський народ, їх теж, знаєте, вони були там обмежені в сильних речах, але вони пристосувалися, їм давали їсти, вони мали в собі всього нормально і жили. І про це говорить Святе Письмо, бо коли вони були в пустині, коли Мойсей почав виводити ізраїльський народ з єгипетської неволі, вони йому нарікали. Куди ти нас привів? Пустинне місце, нема що їсти. Води нема. А там ми були, якби не було, але ми мали що їсти, ми були впевнені в завтрашні дні, а тут не маємо нічого. Бачите? Вони мали якісь там базові засоби для існування і казали, що того є достатньо. Господь Бог каже, я прийшов, щоб ви мали життя у собі і мали його уповні. Не просто, щоб існувати, а щоб мати його вповні. Що то мається на увазі вповні? Людина, коли є наповнена злим духом, вона нічого не може робити. Бо зло – це є відсутність добра. Хтось може говорити, що зло, наш Бог зло створив, Бог зло не створював. Бог створив людину, дав їй розум, вільну волю. І там, де нема добра, де воно вивітрюється, людина стає злою. Тобто зло – це відсутність добра. Якщо в мені нема добра, я злий. Чому диявола ми часом називаємо злий дух? Бо він порожній. Він максимально вивітрився із добра. Він максимально порожній від Божої ласки. Він навіть крапки не має. Людина, яка би не була грішна, вона все рівно має в собі життя. Має його мало, часом дуже мало життя в Бозі, але має. Тому ангели нам так завидують, скажімо так. Ангели так оті, а особливо злі ангели, вони дуже є на нас ображені, бо тому що людина грішить, і Бог прийшов її відкупити. Людина кається, а потім знову вертається і грішить, а Бог за неї заступається. І злий дух є дуже на то, є обіджений і злий. І він хоче ту людину забрати, вирвати. І хоче себе наповнити. Але він себе наповнити не може з одної простої причини. Відступивши від Бога,
він став дирявий, дрантивий, як решето, як сито, як той друшлак, через який цідимо. Що ти в нього не вливай, він є дирявий. В ньому нічого не затримається. І тому він є не просто пустий, не просто вишукано порожній, але він не має можливості наповнитися. Людина інша. Людина – це є посуд для Духа Святого. Ми є храм Духа Святого, каже Господь. І тому, як би людина в тому світі не жила, вона в будь-якому варіанті має у собі хоч трошки життя. А Господь прийшов, щоб нам дати Його, щоб ми мали Його в повні. У повні. Бо якщо людина є в повноті, вона може творити, вона може ділитися тим добром, вона може інших приводити і рятувати, вона може інших наповнювати. Господи, поможи мені, бо я хочу, щоб Ти поміг мені у цій людині, у цій дитині. А Господь каже, ти маєш мого духа, ти є сотворений на мій образ і подобу, от сам прийди і поможи її. Пам'ятаєте, як Христос сказав до апостолів, коли вони прийшли, як нагодували були 5000 народу хлібом, 5 хлібами і 2 риби. Учні кажуть, Господи, вони не мають, вони голодні, давай їх відпустимо. Що каже Господь? Дайте ви їм їсти. Господь Бог вчить, що ми, люди, маючи ту повноту Божої присутності в собі, не обов'язково мусимо просити Господи, ми самі можемо дати. І про цю повноту якраз Господь і говорить. Я прийшов, щоб дати вам життя, щоб ви мали його вповні. І ми собі там часом думаємо, я маю вповні, я вже буду спасений. Ура! Повнота не для спасіння. Повнота – це ресурс, з якого я можу черпати, щоб привести інших до спасення. Присутність Бога в мені не для того, що я спасся і слава тобі, Господи. Ні. Господь Бог показав свій механізм спасіння. Є Він і є 12 апостолів. Він апостолів не просто спас, Він їм дав можливість привести інших. Він каже, я зроблю вас рибалками людей. І кожну із нас, християнина, він робить тим, кого може наповнити, і тим, через кого може привести до спасіння. Через що? Через ворота, а ворота є Ісус Христос. Нехай Господь Бог всемогутній дасть вам можливість наповнити себе і спасти себе, і привести до спасіння через Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!